Доброго дня, мене звуть Алла. Я та моя сім'я проживаємо в Україні у місті Херсон. Місто знаходиться під постійними обстрілами російських військ, так як окупант знаходиться на лівобережжі Херсонської області через річку Дніпро. Роботу знайти у місті дуже проблематично. Чоловік мій працює столяром, але його зарплатні вистачає тільки на продукти харчування та оплату комунальних послуг. У нас двоє дітей – 12 років доньці та 14 років сину. Вони – учні 7 та 9 класів. Навчаються онлайн в школі з Україною. Ми вимушені звернутися до вас за допомогою, так як попереду зима, і нам необхідно запастись дровами та теплим одягом для дітей. Дуже прошу та дуже буду вдячна будь-якій допомозі. І сподіваюся, що війна в моїй країні дуже скоро закінчиться, тому що наші діти не повинні цього бачити і переживати все це. Тому слава Україні! Дякую!